Привіт! В усіх автомобілях з часом з'являється одна й та сама проблема. А саме продавлюється поролон на сидіннях. Причому продавлюватись він починає саме от з цього місця. Тому що більшість людей сідають саме сюди, перед тим як повноцінно сісти в транспортний засіб. Плюсом до цього в мене ще почав розходитись чохол на водійському сидінні. У цьому відео я покажу тобі, як безкоштовно, тобто взагалі без ніяких грошових вкладань, відреставрувати сидіння як водійське, так і пасажирське. Пасажирське сидіння в мене виглядає ось так. Тобто, взагалі, стан дуже добрий, але все ж таки почали з'являтися загиби ось тут знизу, і вже починається деформація поролону. Тож без зайвих зволікань починаю знімати переднє сидіння зі своєї третьої лагуни. Починаємо з від'єднання пасоку безпеки зі сторони стійки. Він легко дістається за допомогою прямої викрутки. І тут же ми стикаємось із конструкторськими рішеннями Renault. На відміну від більшості автомобілей, крісла Renault кріпляться не з салону, а знизу автомобіля. А перший ряд болтів нам закриває пластиковий захист. Беремо голівку на 10 і відкручуємо зі сторони водія 7 таких пластикових заглушок, а зі сторони пасажира 5. Дана конструкція не захищає болти кріплення сидінь від потрапляння води і бруду, а тому ці болти, звичайно, заіржавіли. Звичайно, можна ж було поставити з нержавіючої сталі, але це б здорожчало автомобіль, і тому, скоріш за все, від цієї ідеї відмовились. Тому болти в нас, перший ряд болтів виглядає таким чином. Другий же ряд болтів знаходиться під ось такою резиновою заглушкою. Там навіть зберігся заводський силікон, і болти там в ідеальному стані. Які тільки танці з бубном я не використовував для того, щоб відкрутити перший ряд болтів. Зараз ти бачиш ортофосфорну кислоту. До речі, вона допомогла. Але не так швидко, як хотілося б. Другий ряд болтів просто ховається за заглушкою, як я і казав. Звичайним ремувером вона легко знімається. Розкрутивши гайки на болтах, можемо діставати сидіння. Ніяких контактів на третій лагуні не потрібно більше від'єднувати. До речі, сидіння з автомобіля спереду в більшості автомобілів можна дістати тільки ось таким чином. Пів, пів, пів. Уй. О, так вже набагато краще. Ну а тепер серйозніше. Навіщо я зняв сідушки і що я з ними хочу зробити? Посередині іде тунель. І оці от частини ніколи не навантажуються. Тобто, коли водій сідає на своє сидіння, він частково сідає на оцю частину. Коли пасажир, він робить все те саме. І більше страждає саме бокова частина сидіння. То що ж я хочу зробити? Я хочу взяти і поміняти нижні частини сидінь. Тобто, оця частина, яка була на сидінні пасажира, тепер буде на частині водія, та, яка вже трохи продавлена. А оця майже нова сторона на водійському сидінні стане оцією частиною на пасажирському сидінні. І виглядатимуть вони як нові. Ну а продавлена частина піде всередину. Ніхто на неї ніколи не буде сідати, і ніхто не побачить ось цю от бокову продавленість. І якось так. Поїхали. Починаємо розбирати сидіння. Під декоративною накладкою бачиш два гвинта. Беремо торкс на 20 і викручуємо їх. Погода була мінлива, тому частину розбирання я проводив на вулиці, а частину в приміщенні. Знімаємо накладку на регулювання нахилу сидіння і за допомогою фізичної сили знімаємо її на себе.
Далі потрібно зняти пластикову накладку, яка знаходиться зі сторони регулювання сидіння. Вона має резинову вставку, завдяки чому її досить легко зняти, не знімаючи регулювання сидіння по висоті. Два фіксатори ззаду фіксують накладку за металевий виступ ось тут. І ще два фіксатори тримають накладку за раму. І на початку потрібно зняти всі фіксатори, ну а потім потягнути пластикову накладку по ручці. Сказати легше, ніж зробити перший раз. Ну а матеріал на сидінні фіксується за допомогою, знову ж таки, пластикових фіксаторів за раму сидіння. Все, що потрібно, просто зняти їх з рами. Знімаються вони досить легко. З протилежної сторони ми маємо винт, який відкручується торксом на 20, і пластикова накладка з такими ж двома фіксаторами, як і перша. Знімаємо з фіксаторів і просто тягнемо на себе. Щоб зняти матеріал з сидіння повністю, після того, як ми зняли фіксатори з боків, потрібно зняти фіксатори у задній частині і потім знімати уперед. У сидінні пасажира є датчик тиску. Його потрібно відключити і перекинути дріт через матеріал у сидінні. Тепер у нас все готово для того, щоб зняти повністю матеріал з сидіння. Краще це робити двома руками, тому що однією рукою потрібно буде притримувати велкро, тобто липучку, яка тримає матеріал на сидінні, а іншою потихеньку знімати наш матеріал. Враховуючи, що на одному сидінні я це робив однією рукою, я відірвав велкро від поролону сидіння. І потім мені довелося клеїти його назад. Ось так виглядає поролон на сидіннях. З лівої сторони це в нас сидіння водія. Як бачиш, тут же є невеликі потертості, продавленість поролону. Зі сторони ж тунелю все нормально. Ну і так само з бокової сторони, окрім потертостей, знизу можеш бачити, як поролон порвався. Доведеться його підклеїти. І сидіння пасажира. На ньому у нас є датчик, який потрібно буде зняти і потім приліпити на сидіння водія, на низ сидіння водія. Так само є пошкодження з боку. І тепер все, що нам треба, це поміняти наші поролони. На моєму водійському сидінні також є невеликий розрив на чохлі зверху, просто нитки полізли. Тому я буду його не повністю знімати, а лише частково. І для того, щоб це зробити, потрібно з металевого каркасу зняти направляючі. Пластикова накладка за допомогою фізичної сили зверху так само легко знімається. Ну і кілька слів про відновлення сидіння шляхом наклеювання іншого поролону. Наприклад, в мене поролон армований ось такою сіткою. І той поролон, що буде наклеюватися пізніше, продавиться набагато швидше. Ну а після зміни місцями поролону нам потрібно вирізати спереду отвір для того, щоб закріпити туди пластикову накладку, бокову пластикову накладку. Ну а встановивши вже чохол на поролон, на нижню частину сидіння, я побачив, що потрібно зробити ще два вирізи під ту саму накладку, для того, щоб її повністю зафіксувати на місці. Я повністю зібрав сидіння, і тепер воно виглядає ось так. Там, де був продавлений поролон і зім'ята тканина, тепер все стало на свої місця. Залишається тільки поставити сидіння назад в автомобіль і почистити його. Ну а ставлячи сидіння в автомобіль, вирішив все ж таки показати, як виглядають гайки, які кріплять наше сидіння. Світлі – це ті, що стоять під резиновою накладкою, а іржаві – це ті, що стоять під пластиковим захистом. До речі, саме знімання сидіння в мене зайняло більше часу, ніж повністю розібрати сидіння і поміняти місцями поролон. Салон зібраний, сидіння стоять на своїх місцях. І тепер
Бокова частина сидінь виглядає так, що на Чорну п'ятницю можна скручувати пробіг з 300 до 150 тисяч кілометрів. Бо зараз там стоїть реально частина поролону, на яку не було навантаження. Ну а центральний тунель підпирає ту частину поролону, яка вже була продавлена, і вона також виглядає дуже добре. Ось такий перекупський трюк. Тобто все, що я витратив, це приблизно 4,5-5 годин часу і жодної гривні. Дякую за перегляд.